Скористалася електронним сервісом Ольга Сусленко. Не виходячи з дому, жінка заповнила онлайн-анкету для отримання необхідної послуги. Це обмін водійського посвідчення. У зв'язку з тим, що змінила свої анкетні дані, тому мені потрібно цей документ обміняти на своє нове прізвище. Для того, щоб це зробити, я обрала сервісний центр за допомогою електронного кабінету водія. Тобто я обрала собі зручний для себе час, зручну дату, щоб відвідувати сервісний центр, отримати послугу. Все частіше до сервісного центру звертаються люди, які скористались послугою електронного кабінету водія. Тобто заміна, обмін посвідчення водія, довідки про несудимість, перереєстрація, реєстрація транспортного засобу. Тобто це дуже зручно і скорочує час для ожидання відвідувачів. Рівно у зазначений час Ольгу викликає спеціаліст. Починається перевірка документів. Оплата бланку, роблять фотографію клієнта, 5 хвилин очікування і спеціальний принтер друкує нове посвідчення. Так, я всім задоволений, це було дуже швидко, це зайняло максимум 30 хвилин, мабуть, то й менше, я кажу, максимум 30 хвилин. Так, я все надала документи, всі, які необхідно адміністратору, сплатила послугу в сервісному центрі, як це ми бачили, і отримала документ свій. Тобто обміняла посвідчення водія, так що я дуже задоволена. Сергій Безушко вирішив прийти до сервісного центру та записатися до спеціаліста, використавши тачбокс. Ну, мені треба перереєструвати транспортний засіб. Не можу зайти на сайт, бо нема вдома змоги скористатися інтернетом. Але дуже така цікава послуга, а так змушений прийти сюди і вибирати послугу вручну. В Є-кабінеті користувач безкоштовно може дізнатись про останні операції з транспортом, його технічні характеристики, призначення тощо. Заплативши, користувач отримує інформацію щодо кількості власників та наявності обтяжень на цей автомобіль або мотоцикл, дату першої реєстрації, кількість ДТП за участю цього транспортного засобу тощо. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв.